Звідси, ну тут видно, оце все воно засипано. Ну, що тут було? Ну тут суцільне, як сказати, тут була суцільна діра, сантиметрів 10, в деяких місцях вона була і глибшою. Їх підсипали для того, щоб замилити очі і щоб прикрити реально те, що було до того. Руднівчанка Оксана показує, що змінилося на їхній горе-вулиці після останнього нашого візиту. А це 2 місяці тому. Відтоді дорогу, каже, мінімально, але підсипали щебенем. Бо коли сніг розтанув, утворилися такі вирви, що неможливо було проїхати. Проте такого ремонту, переконані селяни, вистачить від сили на місяць. Є погода, вона стоїть тиждень-два, випадають дощі, робляться калюжі, ями вибиваються і стає, повторюється те саме. Навіть після підсипання ям ці 400 метрів суцільного бездоріжжя нищать і без того зношені богдани. А не ремонтують шлях, бо вже 4 роки, якщо до нього тривають судові тяганини. Або зробіть нормальну дорогу, або щоб... Ну це страшне. Здавайте, прийдемо подивитися, як є. Невозможно їздити. Зимою вон баки одривали раз по за раз. А потім жалуються, чому 3 машини їздять, тому що така чепуха. Тому транспорт часто виходить з ладу. Інколи водії через цей аварійний шлях зловживають та з'їжджають з маршруту. А ще бояться люди, що в ратуші скасують і цих пару жовтих богданів. Адже вже 3 місяці, як там, чиновники хочуть випустити в їхнє селище низькопідлогові автобуси. Проте запустити їх за іншим напрямком, бо цим вони фактично не проїдуть. Тобто вони мають їхати, от тут у нас є Рудно, а отут вже йде Зимновода. Тобто вони мали об'їжджати через Зимноводу і виїжджати на трасу. Хоча сюди, по-перше, ближче, по-друге, закривається майже половина, навіть більша половина Рудна. 2-3 тисячі людей, які тут проживають, лишаються без транспорту. Відтак їхня стара частина Рудне перетвориться на хутір залізничного району. Тож люди зареєстрували електронну петицію з вимогою не забирати єдину міську маршрутку та загалом покращити транспортне сполучення. За кілька днів вона назбирала необхідні 500 голосів. Зараз напрацьований є варіант запуску нового маршрута, це 28А, який би також їхав з вулиці Варшавської великими машинами через Зимноводу, а 28 лише так, як він є, його не зачіпати. Зараз цей компромісний, як вони називають маршрут, на погодженні в області. Коли там дадуть добро, розроблений паспорт маршрут висунуть на виконавчий комітет та оголосять конкурс. Опісля він поїде. Вікторія Хома, Віктор Самбратович, «Правда наживо», телеканал НТА.